Пан Варченко видалив свій пост, але осадочок остався. Щодо розподілу продуктів, куди відправляти, що я їм? І раніше цим займалися служби доставки, а зараз буде МВС робити, правда? А що в нас з алкоголем тоді? Із комендантською годиною я згоден, але от, наприклад, в так званих ДНР, ЛНР відправляли копать або на підвал. А в нас куди будуть відправляти тоді?